воду морякам і кораблям, Путін дай спокій Україні. Під такими гаслами одразу в кількох містах Росії напередодні пройшли пікети проти російської ж агресії. Фото з акції активісти розмістили у соцмережах. У Петербурзі на Невському проспекті одиночні пікети по черзі влаштовували півсотні людей, активісти опозиційних організацій. Нагадаю, одиночний пікет в Росії – єдиний вид протесту, на який не потрібно отримувати згоди від влади. У Петербурзі протест тривав кілька годин. Учасники назвали захоплення українських моряків черговою спробою Росії збільшити зону окупації України. Подібні акції пройшли також у Волгограді та Нижньому Новгороді.